Збройним силам України необхідні маскувальні сітки, але у нас не вистачає рук. Волонтери Дніпра звертаються до городян з проханням допомогти. Кажуть, наші захисники дуже потребують камуфляжного мережева. Техніка плетіння не складна, її можна опанувати за лічені хвилини. Є й увесь матеріал для плетіння сіток. Крім того, все роблять у дружній компанії – солодощами, чаєм та кавою. Маєте бажання та час долучитися до доброї справи? Вся інформація у нашому сюжеті. Із самого ранку волонтери вже при роботі. Харків'янка Ольга із легкістю рве тканину на шмаття, стрічками десь по 4 сантиметри. Займається цим вже не перший місяць, тож каже, руку набила. Щодня за плетінням по 5 годин. Лучше, ніж нічого не робити. Лучше щось робити. Многие трудятся по-своему. Ну, я по-своему. Я уже на пенсии и стараюсь что-то сделать. Але тих, хто робить цю справу, не так багато, нарікають волонтери. Гроші є, матеріали є, а плести – нікому. У нас є замовлення 10 на сіток, 10 на 12. І ви розумієте, що це треба навчора, бо техніка їде, і хлопцям потрібна наша допомога. Зараз допомагає тут Юлія. Жінка каже, у плетінні нічого складного немає. Головне – бажання, а техніку можна опанувати за лічені хвилини. Головне, щоб кольори не повторювали, щоб не було зеленого пятна, чи коричневого великого, чи якесь коло хтось може сплести. То ми поправляємо і кажемо, що треба трошечки по-іншому. Головне, щоб було різні кольори і таке мультяшило, як в природі. Основні правила вже запам'ятала Наталія. Вона хоче новобранка та плете вже на рівні з іншими. Мій син воєнслужащий Збройних сил України. І ми приїхали з Харкова, ну, в смислі син на фронті, а дочка і я в Дніпрі. Ну, я думаю, що це може бути комусь спасти життя. І ось такою командою волонтери мають виконати замовлення від військових аж на 64 маскувальні сітки. Розміри їхні різні. Є 4 на 6 метрів і більші. По 10 на 12. Хлопці кажуть, в нас є час. Ми кажемо, це дуже довго, у нас великі обсяги, у нас черга. Вони кажуть, ні, у нас час є, у нас 4 дні є. Каже, нам дали 4 дні. Вони думають, що це так день. Ну, прийшлось трошки поспішити. Дві сітки 6 на 4 ми спливли за майже 2 дні. 2 дні трошки. Ну, правда, ми пливли до 11, один день до 11, другий до 12, але я ж кажу, як вони там під танками сплять, то що ми не можемо до 12-ї ночі посидіти. Та зазвичай щодня дівчата працюють у волонтерському центрі з 10-ї і до 3-ї години. Усе роблять силами 10-15 людей. З тими руками, які зараз є, то ми максимум можемо десь 5 сіток за тиждень. Це дуже мало, це безмежно мало. Повинно приходити більше. Якщо будуть приходити десь 20-30 людей, тоді ми будемо робити 5 сіток у день. Тому, кажуть волонтери, їм зараз вкрай необхідні руки. Закликають допомагати ЗСУ. Вони ж натомість обіцяють дружню атмосферу, чай, каву та смаколики. Аймінар Наут, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».